Націлені на перспективу, міська влада налагоджує співпрацю між підприємствами Івано-Франківська та закладами профтехосвіти. Адже, кажуть чиновники, нині місцева економіка має неабиякий попит на робітничі кадри. Збільшується кількість приїзду туристів, збільшується кількість закладів ресторанного бізнесу. Але для всіх цих закладів потрібно працівники. І даний коледж, і наші училища готують відмінних працівників. І ми дуже хочемо, щоб ця співпраця між підприємствами, між нашими роботодавцями і нашими закладами, які зараз частково фінансуються також з міського бюджету, вона була ефективна. Раніше представники мерії ознайомилися з навчально-виховним процесом, організованим для кравців та столярів. Нині зустрілися із вихованцями закладу, що готує фахівців туристичної галузі. Адже це, наголошують чиновники, один із пріоритетних напрямків економічного розвитку Івано-Франківська. Між тим, готельно-ресторанну справу опановує близько 900 студентів. Це всі професії, які використовуються і необхідні для ресторанного господарства. Це кухарі, кухарі-кондитери, бармени, покоївки, організатори туризму, офіціанти, ну і молодші спеціалісти з чотирьох напрямів. Це комерційна діяльність, харчові технології, туризм і готельне господарство. Це святая святих будь-якого закладу громадського харчування та гордість вузу. Навчальна кухня, лабораторія облаштована за сучасними стандартами. Тут новітнє обладнання і прогресивний підхід до виробничого навчання. Це ми знаходимося в кухні-лабораторії, де студенти можуть спостерігати, як викладачі і майстри працюють за своїм робочим місцем. Вони зразу можуть бачити все по телевізору, як робиться, спостерігати за кожним кроком їхніх рук. Звичайно ж, як вони саме покрокове приготування кожної страви. Та це лише закулісся ресторанного бізнесу. Справжнє шоу відбувається у гостьовому залі. Тут практикуються майбутні бармени та офіціанти. Це вже в нас другий рік. Перші ми закінчили кухарів, тепер у нас офіціанти. У нас був місяць навчання теорія, тепер у нас виробниче, і ми проходимо практику в нашому коледжі. Навчитися правильно сервірувати столи, обслуговувати людей, також гарно ставитися до них. У професійно-технічному коледжі діє 4 консультативні ради. Вони повсякчас взаємодіють із місцевими роботодавцями та відповідно до їх рекомендацій коригують навчальну програму. Це переконана дирекція вишу, допомагає їм готувати кваліфікованих фахівців та сприяє їхньому наступному працевлаштуванню. Ірина Головенко, Марин Василик, новини на Вежі.